Auf Wiedersehen, Russland. Тектонічний сув німецької політики. Кончилися ці попитки убалтувати Путіна. Як президент Штайнмаєр визнав свої помилки щодо Росії? Це той самий Штайнмаєр, який готував так звану формулу Штайнмаєра. Вона мало чи не відрізняється від самих мінських фото. Що спричинило таку революцію свідомості німців та чому саме зараз? Я думаю, протверезіння Німеччини наступатиме. Та як вплине на поставки озброєння Україні? Вітаю, я Артем Куля, і це «Факти тижня». Партнерські стосунки Росії та Німеччини – це міцний бізнесово-прагматичний канат, який десятиліттями неможливо було розрубити. Здавалося, Берлін завжди крізь пальці дивився на геополітичний бандитизм Москви, але днями все змінилося. Про причини та наслідки розкажу просто зараз, а ви поки що підписуйтесь на наш канал. Публічний розворот Берліна почався з антиросійської промови президента Німеччини. Під час звернення до нації, яке багато хто назвав історичним, Франк-Вальтер Штайнмаєр оголосив, що Росія та Німеччина вступили в еру конфронтації, що по факту можна тлумачити як те, що Росію оголосили ворогом. Росія своїм нападом 24 лютого створила перелом епохи. Сьогодні наші країни протистоять одна одній. Росія занурила нас у Німеччині у період відсутності безпеки, який ми думали, ми подолали. Час, відзначений війною та насильством. Напад Росії на Україну – це атака на усі уроки, які ми винесли з 20-го століття та двох світових воєн. Резонанс цієї події виник, зокрема, і через особистість самого Штайнмаєра, якого багато хто назвав Путін-Ферштейнером. І тут він відкрито звинувачує очільника Росії у імперському божевіллі, намаганнях розділити Європу, зокрема, енергетичним та ядерним шантажем. Таким різким у висловлюванні федерального президента ще не бачили. Це той самий Штайнмаєр, який у 2008 році готував документи про припинення так званої п'ятиденної війни Росії проти Грузії. Він був фактично автором тих мирних угод. Це той самий Штайнмаєр, який фактично готував Мінські угоди. Це той самий Штайнмаєр, який готував так звану формулу Штайнмаєра. Вона мало чим відрізняється від самих мінських угод, але він завжди стояв у витоків, знаєте, такого примирення Росії із Європою. У формулі не була прописана безпекова складова, тому багато хто інтерпретував її як проведення місцевих виборів в ОРДЛО без роззброєння бойовиків, виведення російських військ та нашого контролю над кордоном. Але що сталося зі Штайнмаєром? За три дні до своєї промови федеральний президент відвідав Україну. І під час цього візиту дві години просидів з українцями у бомбосховищі у Чернігівській області. Як він сказав пізніше, це дало йому уявлення про умови, в яких змушені жити люди. Я мав нагоду поговорити з федеральним президентом, і він сказав, що він був особливо вражений візитом в Україну і тим, що він побачив і що він почув. І це відчувалося в кожному слові цієї промови. Однак, попри глибокі враження, навряд чи саме візит в Україну змінив ставлення Штайнмаєра до Росії. Я думаю та переконаний в тому, що це привід. Привід, тому що ознаками підготовки завчасної цієї заяви є ще одна заява очільника Мюнхенської конференції з безпеки Хозена, який чітко сказав про те, що за їхніми даними, Росія перед початком широкомасштабного вторгнення готувала ядерний удар по Німеччині. Примітно, що про сценарій ядерного удару по Німеччині написало і видання «Дершпігель» наступного дня після промови президента. За словами політолога та соціолога з Німеччини Ігоря Ейдмана, ймовірно, таким чином після невдалого газового шантажу росіяни тепер вирішили ще раз залякати Захід ядерним. У меня такое есть ощущение, что это российские спецслужбы такую информацию сливают специально, чтобы напугать и без того не очень таких героически настроенных, так скажем, немцев. Які бояться війни, в принципі, ядерної війни особливо. Водночас керівники ФРН нарешті почали усвідомлювати реальну небезпеку для країни від путінської Росії. Хмизу у вогонь могли підкинути і нещодавні вибухи на Північних потоках. Однією з небезпек, спричинених Росією, є і економічний спад у Німеччині. Німці зрозуміли, чим довше триватиме війна в Україні, тим вищими будуть ціни в Європі. Водночас газове гальмо тепер вже зламане. Сховища природнього газу Німеччини заповнені майже на 100%. І президент Штайнмаєр, зазначивши, що діями Росії була зруйнована горбачовська мрія про мирне майбутнє, оголошує про абсолютний розрив партнерських стосунків з РФ, що саме по собі є завершенням
цієї епохи. Германія і Росія, вони вже мають долгие десятилетия, особые отношения, это еще даже можно проследить в царские времена, когда еще была царская империя, это было в Советском Союзе, как в межвоенное время. Потом пошло быстро, как бы с первым социал-демократическим канцлером Западной Германии, Вилли Брандтом, который выстроил новую восточную политику и который вот начал как бы такой новый этап особых отношений между Германией, Западной Германией и Советским Союзом. Саме тоді, на початку 70-х, і був закладений фундамент одного з ключових факторів цього партнерства – будівництво газопотоків до Німеччини, енергоресурсного гачку, який після розпаду СРСР успішно перейняла Росія. Саме така тісна, може бути, отношення потім сложились між президентом Путіним і Герхардом Шрёдером, да, які до сих пор продовжуються. И Меркель только продолжала, в общем-то, эти старые традиции. Поэтому тут выделять каких-то отдельных политиков, будь то это Меркель или Штайнмайер, это не совсем справедливо. Они выражали общее настроение в немецкой политической, экономической элите. Здавалося, щоб не траплялося у світі за останні півсторіччя, ФРН та Росія залишалися вкрай стриманими у висловлюваннях щодо одна одної. Соціал-демократи, до яких належить президент Штайнмайер та канцлер Шольц, завжди були лояльні до Путіна та Росії. В ексклюзивному інтерв'ю «Фактам тижня» зазначає німецький політолог Штефан Майстер. Я думаю, що це має дуже велику символічність, що така персона, як Штайнмайер, повністю змінює свою думку. Говорить, що він припустився помилок, що мав хибні оцінки. Я думаю, що ви порівняєте з Ангелою Меркель, яка до сих пір говорить, що вона не робила помилок, що все зроблене нею було правильним. І ми всі знаємо, що насправді це було помилкою. Тож Штайнмайер визнає, я дійсно помилявся. Трансформація відбувається, але Росія досі має у Німеччині потужне лобі. Щоправда, тепер воно з кожним днем зменшуватиметься, переконаний посол України в Німеччині Олексій Макеєв. Я думаю, протверезіння Німеччини наступатиме, і Франк-Вальтер Штайнмайер, і декілька інших політиків вже абсолютно чітко висловлювалися. Починається все з визнання того, що попередня політика зазнала провалу, як політика стосовно Росії, так і політика стосовно залежності від російських енергоносіїв. І далі слідуватиме і російська культура, і торгівля з Росією попри все. Ці помилки починають визнаватися, а це означає, що після промови канцлера Шольца в лютому і після промови федерального президента в жовтні у нас дуже позитивний тренд. Отже, повномасштабна війна не те, що похитнула, а зруйнувала вщент консервативну модель німецької політики. Та чому це сталося саме зараз, аж на 10-й місяць після російського вторгнення? Ну, чому так довго? Тому що, ймовірніше за все, Німеччина очікувала, як буде вибудовуватися антипутінська коаліція в світі. Ну, от коли вже стала зрозуміла полярність, дійсно полярність, з одного боку це Росія, КНДР, це Іран доконано, з іншого боку весь цивілізаційний світ, увесь фактично. От там можна три країни сказати, десь той там займає плюс-мінус нейтралітет, а весь цивілізаційний світ там. Тому Німеччина тут очікувала. Другий аспект історичний. Після Другої світової війни, наслідуючи спадок фашистської Німеччини, ФРН дуже обережна щодо будь-яких дій та суджень, пов'язаних з війною, кажуть експерти. Ймовірно, в тому числі цим і пояснюється пацифізм німців щодо передачі зброї Україні. Берлін допомагав Києву грошима та касками, але довго відмовлявся відправляти військову техніку. Тут накладаються якісь, вот, я би сказав, колективні психопатологічні фактори. То, що німці взагалі дуже боязливі, і вони, вот, як я вже сказав, пацифісти, і вони такі, в общем-то, осторожні. И это, конечно, сейчас мешает тоже Германии и тоже, скажем, более прогрессивным частям немецкой политической элиты как бы более решительно действовать и преподнести вот какую-то горькую правду для немецкого
общества. На сам кінець, німецька бюрократична машина відома своєю неповороткістю. І це, на додачу до інших факторів, теж, ймовірно, додало часу в графік очікування поставок нового озброєння. Взагалі, німецька система, вона дуже бюрократизована. Я от можу сказати, як чоловік, який давно вже живе в Германії, в Германии быстро ничего не делается вообще. Всегда какие-то куча согласований, всегда, значит, какие-то чиновники, т.п. там нужно один перекладывать на другого ответственность, все такое. Потом, в конечном итоге, все будет. Та вочевидь, цей пацифізм та німецька бюрократія нарешті розхиталися. Після резонансної новини про поставку сучасної системи ППО IRIS-T у жовтні на сайті уряду Німеччини оновили перелік військової допомоги для України, який включає безліч нових видів німецької техніки. Від реактивних систем залпового вогню «Марс» та гаубиць «Панцерхаубіци 2000» до автомобілів для патрулювання кордону. Утім, поки досі залишається питання поставки танків «Леопард», на чим сьогодні дуже активно працює українська дипломатія. Чому ж Німеччина не хоче взяти лідерство? Я їм сказав, насправді то Німеччина вже взяла лідерство. Наприклад, постачання системи протиповітряної оборони IRIS-T – це перша система протиповітряної оборони, яка була поставлена в Україну. Тобто тут Німеччина змогла взяти лідерство, за що ми вдячні Німеччині. Так само і гепарди, які вдало збивають сьогодні іранські дрони, також перше постачання з боку саме Німеччини. Тобто Німеччина стала першою в тому, щоб допомогти нам поступово закривати небо від російських ракет. Тому причин не робити цього, скажімо, в танках немає. Німеччина може, коли захоче, взяти на себе лідерство. Часом Німеччина зможе дозріти і до розуміння необхідності членства України в НАТО, кажуть експерти. Тим більше, що перші сигнали про це вже почали з'являтись. Згаданий мною Хозен, він в своєму виступі 25 жовтня, зокрема, зазначив наступну річ, що на сьогоднішній день Мюнхенська конференція з безпеки повинна переглянути по свою позицію стосовно членства України та інших країн в Північно-Атлантичному альянсі. Ця заява прозвучала доволі чітко. Чи може нещодавня промова президента прискорити цей процес? Виступ Штайнмаєра називають закінченням тривалого процесу трансформації Німеччини. Однак у сприйнятті німецького політикуму цей спіч все одно вважають дуже особистим, каже німецький політолог Штефан Майстер. Так, він відображає позицію більшості німецького суспільства, яке підтримує Україну. Однак несе скоріше моральний посил, ніж практичний. Потрібно розуміти, що у Німеччині президент – це не надто впливова посада. Він має репрезентативну роль. Тож, коли він робить промову, вона має резонанс у суспільстві. Вона має дуже малий вплив у прийнятті рішень. Прийняття рішень, особливо щодо зброї, обов'язок канцлера. Поки інші партнери не постачатимуть ці види танків «Леопард», Німеччина цього не робитиме з чинним канцлером. Ми не будемо першими, хто це робитиме. Я також не думаю, що ця промова матиме вплив на прискорення доставки зброї. Але я думаю, Німеччина буде йти далі. Буде більше систем протиповітряної оборони та іншої техніки. Водночас і недооцінювати важливість промови президента Штайнмаєра теж не варто. Цей виступ отримав широкий резонанс у політичних колах. Він відображає реальний настрій бізнес-еліт. І дійсно знаменує те, що сторінка російсько-німецьких стосунків остаточно перегорнута. Водночас це чудовий шанс для України схопити цю хвилю та спрямувати її на прискорення перемоги над Росією. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк і напишіть у коментарях, чому, на вашу думку, Німеччина нарешті перегорнула сторінку з Росією. Побачимось на фактах тижня.